Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги зовсім нова торгова марка Streamline, який відкрили мої добрі постачальники плиткорізів Ruby. Це фірма Chris Market. До вашої уваги два маленьких повноцінних генератора. Я дуже коротко про них розповім. Тому що інформації дуже мало, величезна черга на них, тому інформації обмаль, тому дуже коротко. Але перед цим хочу сказати, що ця компанія вона досить довго займається продажем генераторів не тільки електроінструменту Ruby, а й генераторів. Тому у них є досвід, у них є сервіс, вони підтримують гарантію. В цьому в мене немає сумнівів. Тепер до генераторів. Звісно, це китайські генератори, вони постачаються з Китаю під українською торговою маркою, офіційні. Оплата може бути і готівка, і безготівковий розрахунок. Перед вами 8500 GF і 5500 GF. 8,5, як на ньому пишеться, це ква. Якщо ви хочете знати кіловати, вам треба відняти приблизно 20% від 5 кВт. Це буде приблизно там, біля 4 кВт його потужність. Що в ньому добре? У нього є кнопка запалення, у нього є показник, який показує і вольтаж, і частоту, і тахометр. Він винесений на передню панель, і це дуже зручно, щоб дивитися, яка частоту він видає. Це включення альтернатора. До речі, альтернатор тут мідний, повністю мідні обмотки. Що у 5500, що у 8500 і у всіх, які в принципі в торговій марці, вони декларують, і не тільки декларують, а забезпечують мідну обмотку. Є дві звичайні розетки, які можете підключити, є заземлення. Все необхідне є. Якщо ми повернемо його, ми його не повернемо, ми бачимо, що тут є датчики, які забезпечують рівень масла, контролюють, і якщо рівень масла малий, вони зупиняють. Є, звісно, заливна горловина, куди масло треба заливати, не забувайте. Обкатка 20 годин, потім кожні 100 годин треба міняти мастила. Мастила, я так розумію, як і всіх, тут застосовується біля 10 В40. Є стартер, є акумулятор, який дозволяє запросто вам запустити цю техніку і не маслати ручкою. Але, мені подобається, як хтось з моїх підписників сказав, шморгати. Але, звісно, є і ручка, за яку ви можете завести, якщо у вас розрядився акумулятор або ще щось сталося. Фільтр тут звичайний промокашка, дуже простий, стоїть в пластиковому корпусі. Традиційна, як на них. Вона, звісно, не призначена для дуже пильних робіт, але такі генератори в наш час, вони не служать десь на будівництві, вони служать по хазяйству, там, де немає особливо пилу. І якщо порівняти з більш потужним, який на 8500 кВт, це максимально, якщо кіловати ви відніміть 20%, то тут таке саме, тільки вже залізна коробка з таким самим промокашкою. Звісно, якщо у вас дуже пильні умови, ту промокашку треба намочити маслом, віджати і вставити назад. Буде краще очищувати. Конструкція 8500, вона аналогічна повністю, тільки тут є силова розетка, яка, тут вже, я так розумію, більше 6 кВт максимально, це величезна потужність, тому, звісно, є силова розетка, яка допускає. І тут, бачите, є ще, я так розумію, кнопочка. Це якщо перевантаження, вона спрацьовує і треба перезапускати альтернатор. Так само і акумулятор, і стартер, все те саме. Давайте тепер подивимося, а що з іншої сторони. Так, з іншої сторони, як на мене, ми що бачимо? Вихлопну трубу. До неї, до речі, хомутик дуже тяжко під'єднати. Але якщо ви подивитесь сюди, ви побачите, що з хомутом там буде складно. Треба кришку знімати або розпилювати щось.
Тому, як на мене, тут будуть складнощі, але якщо хтось дуже хоче, то можна. Це альтернатор, двигун, дуже гарний доступ до свічки, немає у мене ніяких претензій. Це заслоночка, традиційно зроблена, як і усіх. Так, зверху є показник бензину, є широченна горловина з сіточкою. Не забувайте, що сюди не можна заливати бензин, який зі спиртом, тільки звичайний бензин. Бажано 92-й, 95-й, елітні ніякі не треба заливати. Ну, ось і в принципі все, що я хотів розповісти. Можете звертатись до мене. Вони під замовлення, десь зараз на січень місяць, але вони реально існують, їх реально постачають. Всього найкращого. Знайте, що Україна переможе, ми виженемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні!